Сліпому сюди не можна. Нещодавня історія незрячого киянина Руслана Рубеля, якому відмовили у відвідуванні басейну, вкотре привернула увагу громадськості до проблем людей з інвалідністю. Для них і досі не створили відповідної інфраструктури, їм бракує соціального захисту, а нерідко і нормального, адекватного ставлення співгромадян. Чому в головах чималої кількості українців і досі живе викривлене уявлення про потреби незрячих співвітчизників, розбиралися наші журналісти. Об'єкт підвищеної небезпеки. Саме так пояснили незрячому плавцеві з Києва Руслану Рубелю відмову у відвідуванні басейну «Олімпійський стиль». Але що саме за небезпека чатує на досвідченого спортсмена – загадка. Позвонив, записався, сказав, що я незрячий, хочу прийти в ваш басейн. Плавать. Да, конечно, приходите. Как только я пришел, сказал, что я буду сам ходить, администратор перезвонила замдиректору, его зовут Руденко Виктор Петрович, категорически сказал нет. Прояснити ситуацію на камеру представники басейну відмовляються. Натомість заступник голови Всеукраїнської громадської організації інвалідів Українське товариство сліпих Михайло Новосецький каже, проблема не нова і надто болюча. Адже служби супроводу в Києві просто не існує. Безумовно, це дискримінація осіб за соціальною ознакою. Тобто сліпий і люди, чиновники, які відповідають за той чи інший напрямок роботи, якщо він сам не впевнений, що незряча людина там не може, то він тебе не пустить і тобі треба доказувати, ходити десь тижнями, інколи місяцями, щоб тебе пропустили до звичного діла. Адже наші люди, певні, я не кажу, що всі, одні є там дуже добре плавають, і є і кандидати в майстри спорту. Ситуація з Русланом красномовно ілюструє загальний зріз буднів незрячих людей в Україні, переконує пан Михайло. Більшість чиновників і досі живуть в радянській парадигмі уявлення про потреби людей з інвалідністю і вадами зору, зокрема. Їх вже не ховають від громадськості, але й назустріч їхнім потребам не надто поспішають. Практично ніякої відповідальності немає. У нас починається після цього так хождіння по мукам, йдемо до начальства, потім ще до вищого начальства, інколи кажуть, принеси довідку, а на ту довідку принеси ще одну довідку. От я вам скажу таку річ. От до цих пір не прописана можливість, скажімо, проїхати в метрополітені з собакою-поводирем. Чому? Потрібно пройти масу інстанцій, щоб тебе пустили в метро з такою спеціально навченою собакою. Свого часу з собакою-поводирем до метро не пускали й Анатолія Варфоломієва. Нині він – один з лідерів збірної України з паратріатлону. Переконує, час відмовитися від міфів та стереотипів давно настав. Якщо людина є самодостатньою, вона може приготувати собі поїсти, прибрати сама вдома, там, не знаю, справитися зі своєю дитиною, то, в принципі, людина може з тростиною самостійно пересуватися будь-де і будь-як. Мені досить, як і Руслану, і будь-якій незрячій людині, прийти до басейну пару разів з тренером або з гайдом. І ми вже вивчаємо маршрут, ми заходимо в басейн самі і навіть не потребуємо допомоги гайда і тренера. Вони досить соціалізовані і нормально себе почувають в басейні. Це як звичайна людина, якщо вона не вміє плавати, їй теж треба допомога потрібна в басейні. І якщо людина перший раз прийшла в басейн, їй теж зазвичай показують, де душова, де роздягальня, як куди пройти. У великих містах незрячі люди проживають та облаштовують побут переважно біля спеціалізованих центрів. Лише одиниці мають сміливість і терпіння кидати виклик системі, відстоювати власні права та вимагати зниження так званого рівня бар'єрності. Прийде час, коли буде все гораздо краще і міст буде доступен, і ми зможемо ходити не тільки в басейн, везде, де нам захочеться, і посещати театри без препятствий, кінотеатри, музеї, виставки. Це дуже важливо. В Україні, за різними даними, проживає близько 300 тисяч людей з вадами зору. 40 тисяч з них – тотально незрячі. Та попри таку вражаючу кількість, тактильно направляючими доріжками, зебрами та звуковими світлофорами обладнані в кращому випадку лише центри великих міст. Вадим Коробенко, Сергій Салій та Владислав Казаков, Київське бюро телеканалу «Д1».